Нині Євангеліє відкриває перед нами, яка милость Божа велика до материнської молитви. У кожного із нас, хто має дітей, внуків, а тих дітей і внуків цей світ замарав гріхами, беззаконнями, бо наші дітки видять розпусну вулицю, дивляться розвратне пустое кіно, дивляться телевізор, розвратний інтернет. І то все ліпиться. І дітки наші часто страдають потягом до гріхів, а не маючи доброго покаяння, починають медленно вмирати, завмирати духовно. Подобно тому, як чоловік у комі і ще не мертвий, але вже завмерлий. Сьогодні в Євангелію юноша помер у вдовиці одинак, єдинственний син. І Господь, видя плач, церковну процесію, зупинив похорон і помилував, видя, як вдовиця з любов'ю молиться, просить у Бога прощення за свої гріхи і за гріхи синочка. Бо Господь простив його, і Господь вняв молитві матері і воскресив сина наїнської вдовиці, сказавши: юноше, кажу тобі, вставай. Яка радость була для вдовиці? Радость була і для цілого того району, села, де жили люди. Що ж хотів Господь показати цим воскресенням? Не для того, щоб указати, що діти будуть грішники, пак Господь їх помилує, зовсім другое. У тих сім'ях, де батьки, де мама молиться за своїх дітей, деколи ніхто не видить, і в сльозах, ангел Божий, сила Божа прибуває коло дітей. І навіть запланували наші діти гріх, ангел відведе. Запланували щось недобре, Господь їх відведе. Ходять них нападати, Господь відведе. А тому мамина молитва, починаючи з молитви шептаної, коли шепче молитви над колискою, і до глибокої старості, коли вже діти взрослі, самі керівники, міністри, але для них мама і 80-річна, ота сама мама, котра в своїх молитвах покликана молитися за дітей. І так подвиг маминої молитви настільки великий і настільки близький до Бога, що одного разу порівняв любов материну, молитву мами, у тому случаю, каже Господь, порівняв з собою. Каже: якщо і мама забуде за дитятко своє, я, Бог, за тебе не забуду. Порівнялося Господнє. Нічим не можна більше рівняти материнську любов, тільки з Господом. Но Господня любов більша. Но іменно так сказав Господь, указавши, що твориться в материнському серцю, ніхто не знає. А мамино серце, як некий індикатор, чувствує проблему дитини десь там, в Іспанії, в Європі, в Америці. Нараз дає знати щось недобре. І многі матеря чувствували проблему і ставали на молитву, і потім признавалися діти, що вони були в такій біді, в такій острозі, і вдруг приходила поміч, откуда вони не знають. Мама буде благодарна Богу, коли узнає, що її молитва спасла дітей. І ми сьогодні кажемо: Боже, навчи наших матерей, від молоденьких до середніх, до старших, щоб ніколи не забували, що головна задача мами не стільки одіти модно дітей, скільки одіти їх благодаттю Божою своїми молитвами. Бо діти наші йдуть у цей світ. Як треба бути мудрим, щоб то все обійти і знайти свою спеціальність, своє місто. Впрочем, многі раз кажуть, що наші діти і внуки можуть собі самі заробити кусочок хліба, но долю, настоящу долю дає Бог по молитвам мами, бабки.
Запам'ятає це, ніколи не розслабляємося, навіть тоді, коли вже казалося, ну куди вже, все, вже конець, а треба бути в молитві готовності не опускати руки. Скільки воїнів на полі брані умирають. Много раз опитні люди або учасники війни сообщають, що останнє, коли чоловік-воїн помирає від осколка, або від розриву, або від якоїсь кулі, то останнє слово, каже воїн, мама. Це слово, як некий груз молитвенний, посилається до мами: мамко, я в біді. І материнське серце нараз чує. От чому і в церкві, коли молимося за воїнів, за здоров'я, котрих іще живі, за упокой, котрі полягли, прирівнює їх до духовного подвига і до прощення гріхів і награди в Царстві Божому. Наша задача – молитися за воїнів, котрі на передовій, за воїнів, котрі одійшли в вічний світ. І це наша молитва, то як будто би кожен день дихаємо, як беремо кожен день сніданок, фриштик, як і молитва наша, вона природня. І коли нас тим обвиняють, значить, можеш подозрівати, що наші опоненти таких молитв не мають. Ми молимось сьогодні за всіх матерей. Боже, благослови наших матерей, молоденьких, середніх, та й бабушек наших. Мені це любить деколи називати бабушки німецьким словом. Ведь по-нашому мамка і бабка не є производного, а в німці зробили так. Мутер – то мама, а гросмутер, тобто величественна мама, а то вже бабушка. Боже, най благословить наших і бабушек, щоб вони за свої труди, щоб вони виростили дітей, внуків, а многі видять щастя і правнуків, щоб за свої материнські труди вони і тут на землі отримали много радості духовних, Божих благословень, а в вічності і в єдності з святими, аби змогли наслідувати Царство Божоє, царство материнської і отцовської любові. Амінь.